Доброго дня, мене звати Родинко Марія, родом з міста Енергодар. Наразі через окупацію мого міста я тимчасово проживаю в Араші. Мистецтвом почав захоплюватися ще в дитинства. У 9 років мене було відправило до художньої школи, там та й розпочався мій творчий шлях. У 2017 році я прийняла участь у своєму першому міжнародному конкурсі «Марка дружби», який проводився у Херсонській художній школі. Нагородження проводили у місті Київ. Там я і була стала радом з картини «Красуня». У 2018 році я знову беру участь в цьому ж конкурсі, але я вже там стою призером з картини «Сколинки». Після цього конкурсу я довго не приймала участь у ніяких конкурсах. Вже наприкінці 4 класу художньої школи я знову беруся за цю справу. Моя викладачка вирішила відправити мою роботу на міжнародний конкурс «Valencia Art Fest», який проходив в Іспанії. Там я була посіла вже друге місце. Після цього конкурсу я б натрапила на конкурс «UFest», всеукраїнських конкурсів «UFest», де я була перемогла перше місце. На цьому можна сказати, що мій творчий шлях закінчився, але це не так. Через деякий час я натрапляю на міжнародний конкурс «Театр Україн», де я вирішила спробувати свої сили у фестивалі «Малюю.UA.ВО». Цей фестиваль я була надіслала картину «Янгол надії», яку я була намалювала за 4 дні на третьому форматі. Ця картина була представлена на виставці під назвою «24. До і після» у місті Київ, музей «Кавалеріця». Малювати картину я саме почала знизу, там, де в мене трава та квіти. Як на мене, вони були більш цікавішими малювання, тому що там, де трава, був цікавий перехід від темного до світлого кольору. І плюс ще там були квіти, там треба було їх якось розмалювати. Там, де темний перехід, я не робила відступи від квітів, а там, де світло, хотіла зробити, щоб вони не зливалися з травою. Я так наче погралася з квітом та травою, якось цікаво хотіла їх цікаво зробити. Потім, після квітів та трави, я плавно приходила до верху, там, де в мене дома були. З домами я теж не хотіла просто зафарбовувати, робити такі кирпичі, як в домах. Просто хотіла якось цікаво обіграти самі квіти, дома, поля, щоб вони гармонійно дивилися на самій картині і красиво. От, а після домів, мені здається, що саме верх був найлегший, тому що там було небо, а якщо не помиляюсь, воно було з картини «Янгол надії». Я приклад малювала з картини «Янгол надії», яку я надсилала на фестиваль. Там я просто робила такі кружечки нерівні по всьому небу і робила чорні крапки, щоб воно якось гармонійно дивилося знову ж таки. І прищу додала облака та луну. Дерева, коли я почала малювати дерева, вони мені чимось нагадали розмальовку «Антистрес»,
Коли ти береш, наприклад, починаєш малювати дерева, там треба мілко вималювати листочки ці, і треба їх також як закрутити, і щоб не просто вони рівно йшли, а щоб було цікаво, щоб було вони цікаво дивилися. І так плотно прилягали друг до другого. Ну, а так, наче все, що хотіла сказати про картину, вже сказала. Хочу ще додати, побажати усім учасникам, які зараз приймають участь в цьому конкурсу, удачі та не опускати руки і йти вперед. Дякую за увагу, до побачення.